Усім привіт! Вітаю вас на каналі Кінореальність. У даному відео буде добірка нових серіалів та продовження старих, які очікуються в січні. Буду вдячна за лайк і підписку. Приємного перегляду! Сумую за тобою. Це серіал в жанрі трилер від Netflix, створений на основі роману Гарлана Кобена. Прем'єра відбудеться 1 січня. За сюжетом у детективки Кет Донован був наречений Джош, який одного дня безслідно зник. Через 11 років головна героїня гортала застосунок для знайомств, де знайшла свого колишнього нареченого. Така раптова поява Джоша змусила Кет повернутися до таємниць минулого. САС «Невідомі герої». 1 січня виходить другий сезон британського серіалу про заснування особливої повітряної служби Великобританії під час Другої світової війни. В центрі сюжету молодий та ексцентричний офіцер Девід Стірлінг, який переконаний у неефективності традиційних загонів спеціального призначення, а отже пропонує радикальний план формування нового підрозділу для спецоперацій та диверсій у тилу нацистів. Локербі в пошуках правди. Це біографічна драма від Пікок з Коліном Фертом в головній ролі. Прем'єра очікується 2 січня. Серіал розповідає про сумнозвісний трансатлантичний рейс авіакомпанії Pan Am з Лондона в Нью-Йорк у грудні 1988 року. Літак був підірваний через 38 хвилин після зльоту над шотландським містом Локербі. Внаслідок трагедії загинули всі 243 пасажири і 16 членів екіпажу. Ще 11 людей загинули на землі в результаті падіння уламків. В центрі сюжету буде подружжя Джим та Джейн Сфайр, які взялися добитися справедливості щодо жертв катастрофи, серед яких була їхня донька Флора. Шукачі пригод. 3 січня виходить другий сезон кримінальної драми від Netflix. Історія розгортається на тлі мальовничої Мексики і розповідає про авантюристів Мігеля та Лілі, які вирушають у ризиковану подорож з метою знайти скарби, що лежать на дні океану в кораблі, потопленому під час боротьби за незалежність країни. Їхня подорож обтяжена небезпекою і загостреною конкуренцією, адже вони не єдині, хто має на меті заволодіти цінними артефактами. Дорога додому. 3 січня вийде 3-й сезон серіалу в жанрі фантастична драма. Сюжет розповідає про загадкові подорожі в часі та розгортається навколо 3 поколінь жінок – 15-річної Еліс, її матері Кет та бабусі Дел. Кожна з них є сильною особистістю з непростим характером. Понад 20 років тому Кет була змушена переїхати з провінційного канадського містечка. Причиною цьому стали події, які повністю змінили її життя та відношення до власної матері Дел. Саме через це Еліс не бачиться зі своєю бабусею та не розуміє, у чому проблема, але в найближчому майбутньому через ряд причин все змінюється. Мейфеєрські відьми. 5 січня очікується вихід другого сезону надприродної драми з Олександрою Дадаріо в головній ролі. В центрі сюжету талановита нейрохірургиня, яка з'ясовує, що вона є нащадком древнього роду могутніх відьом. Намагаючись впоратись з силами, що прокинулися в ній, героїня також бореться з таємничою сутністю, що переслідує її сім'ю з покоління в покоління. Віденська кров. 5 січня очікується 4-й сезон серіалу в жанрі детектив, події якого розгортаються у Відні на початку ХХ століття. В центрі сюжету учень Зигмунда Фрейда, молодий і талановитий лікар Макс Ліберман, який допомагає місцевому детективу Оскару розслідувати загадкові вбивства. Незважаючи на різний темперамент і підхід до роботи, інспектор поліції і молодий психоаналітик стають відмінними напарниками та разом формують одну з найуспішніших детективних команд того часу. Блискучі уми. 6 січня вийде продовження 1-го сезону драматичного серіалу про доктора Олівера Вульфа, який керує командою інтернів у відділенні неврології в Нью-Йорку. Сюжет показує складнощі людського розуму, досліджуючи різні неврологічні розлади через випадки, з якими стикаються доктор та його команда. Допомагаючи своїм пацієнтам, вони водночас намагаються розібратися у власних стосунках і проблемах психічного здоров'я. Віл Трент.
7 січня вийде 3-й сезон кримінальної драми про спеціального агента з бюро розслідувань Джорджії, який був покинутий при народженні та пережив важке дорослішання в прийомних сім'ях Атланти. Завдяки цій травмі він уміє помічати деталі, які не бачать інші поліцейські, маючи найвищий показник розкриття особливо тяжких злочинів. Високий потенціал. 7 січня вийде продовження першого сезону серіалу про мати-одиначку на ім'я Морган, яка, працюючи прибиральницею у поліцейському відділку, виявляє здатність збирати докази злочинів та розкривати складні справи. Її нестандартний підхід привертає увагу поліції, і вона отримує посаду консультанта. Сюжет висвітлює шлях Морган, яка поєднує материнство з новою роллю в правоохоронних органах. Док. Це новий серіал в жанрі медична драма від студії Fox, прем'єра якого відбудеться 7 січня. В центрі сюжету Емі Еліас, начальник відділу внутрішньої медицини Вестсайдської лікарні Міннеаполіса. Вона отримує черепно-мозгову травму, через яку втрачає пам'ять про останні 8 років. Емі намагається продовжувати практикувати медицину та будувати нове життя після подій, які вона не пам'ятає, серед яких розлучення з чоловіком і трагедія, котра змусила її відштовхнути інших близьких людей. Ірраціональний. 7 січня вийде продовження 2-го сезону кримінальної драми, заснованої на документальній книзі 2008 року «Передбачувана ірраціональність». В центрі сюжету відомий професор психології з унікальним розумінням людської поведінки. Він використовує свій досвід для низки серйозних справ, пов'язаних із урядами, корпораціями та правоохоронними органами. Піт. Це новий серіал в жанрі медична драма від HBO Max, прем'єра якого запланована 9 січня. В центрі сюжету працівники вигаданого медичного закладу в Піттсбурзі. Серіал показує щоденні зміни лікарів відділення екстреної допомоги і розповідає про їхнє життя, особисті проблеми та емоційну стійкість, потрібну для лікування пацієнтів. Первісна Америка. Це новий серіал в жанрі вестерн від стрімінгової платформи Netflix. Прем'єра відбудеться 9 січня. Події розгортаються в середині 19 століття. Тисячі переселенців освоюють дикий захід, зіштовхуючись із суворою природою, непрохідними землями, ворожими індіанцями та власною підступністю. У боротьбі за виживання відбувається зародження поселення, яке формується з розбійників, убивць, найманців і мисливців, котрі прибули з усього світу. Серед інших персонажів мати і син, які тікають від минулого, знаходять нову сім'ю в цих суворих і жорстоких землях Дикого Заходу. Асура. Це новий японський серіал від Netflix в жанрі сімейна драма, прем'єра якого очікується 9 січня. Події розгортаються в Токіо у 1979 році. В центрі сюжету 4 сестри – вчителька Такедзава, домогосподарка Макіко, бібліотекарка Такіко та офіціантка Сакіко. Вони вперше за довгий час збираються разом і дізнаються про роман свого літнього батька. Образ щасливої сім'ї руйнується, а на поверхню починають спливати інші таємниці і приховані емоції. Дрижаки. 10 січня виходить 2-й сезон серіалу в жанрі фантастика і жахи про 5 підлітків, які випадково вивільняють надприродні сили. Щоб врятувати своє місто, головним героям доводиться об'єднатися і відкрити давні секрети своїх батьків. Новий сезон розповість про брата і сестру, які переїжджають до свого нещодавно розлученого батька, роль якого виконує Девід Швімер. Пристосовуючись до нового життя, вони виявляють потойбічну загрозу і розуміють, що будинок приховує жахливі таємниці. Цілую Кітті. 16 січня очікується прем'єра 2-го сезону комедійної мелодрами від Netflix про юну дівчину Кітті, яка стикається з труднощами в романтичних стосунках. Залишивши Америку, вона переїжджає в Сеул для навчання і в надії побачити хлопця з нової школи, в якого вона заочно закохана. Після прибуття на неї чекає багато сюрпризів та дотепних подій. Розрив. 17 січня вийде 2-й сезон серіалу від Apple TV про колишнього історика і працівника корпорації Lumon Марка Скаута, який важко переживає смерть своєї дружини. Він стає частиною програми розриву, що означає відокремлення неробочих спогадів деяких співробітників компанії від робочих. Однак поступово Марк і його команда починають розуміти жахливі наслідки цієї процедури. У 2-му сезоні головний герой повертається в компанію і виявляє зміни як в офісі, так і серед колег, яких
яких замінили на нових співробітників. Нічний агент. 23 січня вийде другий сезон серіалу про молодого агента ФБР на ім'я Пітер, який чергує в підвалі Білого дому поруч із телефоном, який ніколи не дзвонить. Але все змінюється, коли в підвалі нарешті лунає заповітний дзвінок, втягуючи хлопця у справжню політичну змову. Після порятунку президента в першому сезоні Пітера призначають нічним агентом, який працює в таємничій організації «Нічна дія». Але в цьому світі шпигунства і небезпеки він виявляє, що нікому не можна довіряти. Ватсон. Це новий серіал від CBS в жанрі медична драма з елементами детективу. Прем'єра відбудеться 26 січня. За сюжетом, через рік після смерті Шерлока Холмса від рук його запеклого ворога Моріарті, доктор Джон Ватсон відновлює свою медичну практику, відкривши клініку Холмса для лікування пацієнтів із дивними та невідомими медичними проблемами. Однак незабаром Ватсон стикається зі своїм минулим, коли з'являються докази того, що Моріарті все ще живий. Рай. Це новий серіал в жанрі драматичний трилер від Hulu, прем'єра якого відбудеться 28 січня. Сюжет розповідає про мирне співтовариство, де проживають впливові особистості з усього світу, яке перевертається з ніг на голову, коли відбувається жахливе вбивство. Головний герой – начальник Служби безпеки президента Ксав'єр Колінс. Він стає підозрюваним, оскільки виявляється останнім, хто бачив президента живим. Його допитують і перевіряють на поліграфі. Складне розслідування кидає виклик досконалості громади, коли розкриваються таємниці ідеальних мешканців. Шантаж. 30 січня вийде другий сезон шпигунського трилера від Netflix про юриста-новачка, який влаштовується працювати в ЦРУ. Йому доручають зустрітися із ув'язненою, яка погрожує розкрити секретні відомості, якщо її не звільнять із в'язниці. Знайомство з нею втягує головного героя в міжнародну шпигунську змову. Йому доведеться вирішити, як вчинити, щоб захистити себе і свою організацію. Країна вогню. 31 січня вийде продовження третього сезону серіалу в жанрі драма про молодого хлопця на ім'я Боді Донован, який бореться з власними демонами, відбуваючи тюремний термін за тяжкий злочин. Однак він отримує шанс на спокуту, приєднавшись до спеціальної команди пожежників-добровольців, які допомагають рятувати Каліфорнію від нищівних лісових пожеж. Повертаючись до свого рідного міста, Боді стикається зі спогадами минулого та викликами, які загартовують його характер. Щодня він ризикує життям, вчиться командній роботі та поступово знаходить себе, а також шанс почати нове життя.